Все почалося з житомирського підприємця та депутата від Європейської солідарності Вадима Ліскі, який закликав друзів та знайомих подарувати дітям диво. Друзі, в житті завжди треба вірити в диво. А ще краще – створювати дива. Давайте згадаємо про це і подаруємо дітям свято. Усі відгукнулися миттєво, а диво подарували дітям учасників та ветеранів АТО. Святкування відбувалося протягом 2 днів, тож малеча встигла власноруч виготовити смаколики у львівській майстерні шоколаду, подивитися фільми та театральні вистави, розмалювати новорічні іграшки, ну і, звісно, отримати подарунки від Святого Миколая. Ми вирішили зробити такий майстер-клас для діток по виготовленню цукерок. Ви ж бачите, яка реакція у дітей, вони всі тут виробляють чудеса, тому я думаю, що це дуже круто, крута ідея така, тому що завтра у нас також в Домі ветерана буде захід і буде святкування для діток, потім буде концерт Христини Панасюк, але ми вирішили ще сьогодні їм зробити такий солодкий майстер-клас. Під час майстер-класу з виготовлення цукерок дітлахів переповнювали емоції. Кажуть, найцікавішим було їсти шоколад. Нам показали, як там термовають шоколад, ну і потім нам сказали, щоб ми робили, сюди вмочували по кожному інгредієнту. За словами депутатки міської ради, такі заходи дарують дітям радість та згуртованість, а емоції, отримані від цього, знадобляться в майбутньому. От сьогодні дітки, де багато батьків загинуло в АТО, розумієте, зробити свято громади. Це надзвичайно важливо, тому що це свято, дійсно українське, і не можна, просто себе нормально почувати, коли ти бачиш, що не кожен може собі щось дозволити. От оці емоції в дитинстві, вони, які отримані от на таких святах, на тому, що ми об'єднуємося і робимо таке спільне свято в громаді, діти несуть з собою все життя. Саме ці позитивні емоції роблять їх сильними впродовж їхнього життя. І в складні моменти вони будуть це згадувати і будуть вирішувати будь-які проблеми. Якщо люди, кожна людина, яка може собі це дозволити фінансово, займається своїм розвитком, вона інакше не може це не робити. Тому що вона точно розуміє, що вона не може жити в суспільстві окремо. От ми всі одна громада. Після солодкого майстер-класу дітлахи перебазувалися у Дім ветерана. Цього року тут відбулося багато активностей, участь в яких взяли і діти, і дорослі. Вони були в театрі, вони були в кінотеатрі, на мультики ходили. Поки батьки, була офіційна частина в політехі випуск вручення дипломів, то у дітей був своє дитяче свято. Також були майстер-класи на сьогодні, діти розмальовували іграшки на ялинки, потім вони прикрашали печиво, з ним займався аніматор-кондитер. А зараз вже йде ігри з аніматором, як ви бачите, і чекаємо на Святого Миколая, котрий згодом з'явиться і буде вручення подарунків. До організації свята долучилася і депутатка обласної ради Тетяна Нікітіч. Жінка каже, бачити щасливих дітей – це найкращий подарунок. Зараз період чарівних подій, в День Святого Миколая, ми з задоволенням просто всі об'єднуємося і долучаємося, кожен у своєму напрямку. От ми, наприклад, кондитерська фабрика «Житомирське ласощі», ми виготовляємо солодощі. Ми, напевно, найперші, які можемо просто надати дітям солодких подарунків. Завжди дає діти емоції, завжди чудові. А коли дивишся на їхні посмішки, на радісний настрій, на задоволення від наших подарунків, що їм це потрібно, вони вдячні. Задоволення від свята отримали не лише дітлахи, а й дорослі. Тож подарувати справжню казку організаторам таки вдалося. Закінчили свято виступом української співачки Христини Панасюк. Свято сьогодні супер. Вражень стільки, що навіть дитина маленька, вона їй цікава для того, щоб все. Дякуємо великим організаторам за те, що нам влаштували таке свято. Всі бійці АТО, які закінчили сьогоднішні курси Житомирської політехніки. Я думаю, всі вражені від сьогоднішнього свята. Дякую велике всім за це. Василь Хомюк, Денис Контурський, телеканал СК1.